поїзд, кабатик або горсетик, фартушок, керпчі. Як і годиться гостині свята, пані Віра – еталон лемківського етносу. І вітає по-лемківськи, і виглядає як справжня лемкиня. Представників цієї етнічної групи українців розпізнати неважко. Про це насамперед говорить весь їх зовнішній вигляд. Адже лемки споконвіку носили своєрідний одяг. Лемківські жінки завжди одягались красиво, охайно і зі смаком, відповідно до традицій і території. Сорочка лемківська, вона своєрідна тим, що в основному, правда, в різних регіонах, бо Лемківщина поділяється на різні регіони, в високогірних регіонах, де звідки мої родичі, греняки з Криниці, мали вони вишиванки білим, побілим і мережеваний шит. На голові молодиці носили очіпок і хустку поверх нього. Дівчата – уквітчені стрічки. Не оминали й прикрас. Найпоширеніші – селянки з каміння чи бісеру у багато рядів. Та й святковий одяг обов'язково розшивали бісером. Пенсіонерка Ольга Околович й досі сама вишиває костюми собі та іншим. Одного року я тут сиділа на вавці, а однаку у мене сиділа якась там баба і повідять до мене, ой, вам так то пасує, той костюм, ви таке парадне. Я кажу, та чого, нема ніяких проблем, давайте адрес, я вам висивам, вишию блузку, і вишию горсетку і фартух і уж вам пересивам. О, ні, ви до мене приїдете, на виоткаль з Києва. Та де? А ви до Києва йдете безплатно, бо ви учасник війни. Вже за тиждень корсет, блузка та запаска були готові. Вишиті власноруч гостинці пані Ольга повезла до столиці. На радощах нова знайома 3 дні не відпускала жінку додому. Водила на екскурсії та фотографувала. Не залишається без уваги Ольга Васильівна і в рідному тепер краї. Спочатку перші в блюзки небер вийшли до Вадни, а потім щораз ліпше. І тепер як їду в Тернопіль чи де, то фотографують мої рукави, щоб таке горсети, щоб і вони все таке повишивали. А в Тернополю там я прийшли, запросили там єдні пані з університету, ну, щоб я до них приїхала і я їм там привезла свої блюзки вишивані. Чоловіки лемки зазвичай носили білу ляну сорочку, ляні або вовняні ногавки, тобто штани, ремінь та камізельки без рукавів, які називали лейбек чи бруслик, взуття – постоли або чоботи. На голові – капелюх. Особливу роль в лемківському одязі відігравала чуга або чуганя – широкий плащ із коричневого сукна, який накидався на плечі. Щоправда, нині так одягнених чоловіків побачиш хіба на фестивалях.